приміщенні дитячого садочку номер 23 Чепуліно відбулася відкрита першість закладу шашок. Ці змагання проводяться традиційно наприкінці навчального року. В них беруть участь кращі вихованці шашисти закладу. Займається з цими малюками керівник шахово-шашкового клубу «Вертикаль» Анатолій Карчевський. Тож, ще з дитячого садочку він навчає малечу логічно мислити, прораховувати свої ходи наперед. Це для них підготовка до навчання більш складній грі у шахи. В групі хлопці старших груп найкращий результат показав Владік Бедзай. Серед дівчат старших груп перше місце здобула Софія Вікторжевська. Єгор Ряхін став найкращим серед вихованців середніх груп.